Самий величезний привіт самим найкращим. Вітаю вас в Аврора вихідні. Подивимось, що в Аврорі. Пряжа. Дуже великий вибір килимків під мишку в Аврорі. По 29 гривень. 34 ось такі. Навушники зараз ось такі в акції, 99 гривень, акції до 1 жовтня бачу. Хто полюбляє ось такі навушники бездротові, разом з кейсом йдуть, надзвичайно круто. 299 гривень. Акцію на мишку комп'ютерну. Хороші щіточки для вмивання. Для пілінга обличчя. Набір пенслів. В наборі 5 штук. В акції Rexona антиперспірант. Кулькові дезодоранти ФА також в акції. 49 гривень. Нівея дезодорант спрей. 72 гривні. А ось Dove спрей можна придбати за 94. Спрей і антиперспірант. Запашна вода спрей 29 гривень. А кулькові Dove, бачу, дешевші 64 гривні. Чоловічі дезодоранти Street 8 по 77 гривень. Old Spice спрей. Гель для гоління Gillette 200 мл 129 гривень. Не забудьте про велику б'янку літрову гель для душу з дозатором. Арко гель для душу. Можна зекономити, купивши Бреф гель для унітазу. А ось такі трішки дешевше, 34 гривні. Тут у нас для унітазу засіб, до речі, літр, 55 гривень. А ось такий 29, 870 мл. Засіб для миття підлоги, Велі. Рідина для гель, для миття, для прання, точніше, цілий кілограм, 49 гривень. Так, минулий раз я неправильно сказав ціну на ось цей олівець плямовий відник. Він коштує 29 гривень його ціна. Дуже хороша ціна на капсули Ariel, 10 штук упаковці, 155 гривень. Порошок Gala для ручного прання, 300 грам, можна зараз придбати за 34 гривні. Savex вагою 3,450, майже 3,5 кілограми, Savex преміум 249 гривень. А ось порошок Мама, не знаю, як він у пранні, 2 кілограми 400 грам, 119 гривень. Автомат і ручне прання, можна його використовувати. З'явився ось такий засіб для миття посуду на 250 мл більше, тобто не 500 мл, а 750 мл по ціні 500 мл, 29 гривень. Ще й зі знижкою, лимон ефективний навіть в холодній воді. Дуже хороша економія. Антинагар для видалення жиру, киптів та нагару. Без подряпин. 500 мл. Для пухнастиків Felix Pouch 13 гривень. Гурме 15 гривень. І клуб 4 лапи по 13 гривень. Набір шкребків. У домі шкребок з ручкою 24 гривні,
Ось такий, а ось такий по 11 дешевше. Ось такий набір для раковини, 15 гривень. Дуже хороша ергономічна ось така вішалка. Можна використовувати навіть в ванні. І вже йдуть разом з прищіпками невеличкими. Ось такі бокали, 6 штук, набір 440 мл, 299 гривень. В акції ось такі невеличкі сковорідки на 20 см. Ніж, який йде з чохлом захисним. Пластикова терка для моркви. А тут якась овочерізка з 4 насадками. 4 йде насадки в наборі. Зі змінними насадками 29 гривень. Хороша знижка 40%. Була 49, зараз 29 гривень. Так, ось таке сито можна купити одне за 15 гривень, трішки більше 19 гривень. Або ось такий цілий набір за 39 гривень. Незалежно від того, де купував, в Аврорі 30 днів в запасі маєш. Ось така відкривачка для банок, для кришок і штопор. Взагалі функціональна така відкривачка, 19 гривень. Ось такий набір домашнього приладдя. Тут все є, ну прям все-все-все, що потрібно. 49 гривень, цілий набір. Вінчики для збивання по 17 гривень. І ось такі по 29. По 19 гривень набір форм для печива. І набір форм для випікання кексів 22 гривні, 60 штук. А ось такі формочки для кексів можна придбати за 34 гривні в наборі 100 штук. Набір рушників «Сніжна панда» в упаковці 4 рулони 99 гривень двошарові. Великий рулон паперового рушника «Фрекінбок» 350 відривів. Двошарові 99 гривень. Так, ось такий рулон паперу двошаровий 44 гривні. В акції серветки «Мавка». Вологі серветки 84 штуки. Дуже потрібна річ, може комусь потрібно, ось такий перехідник під євровилку з вимикачем. 3-й. Шнурівки чорні для взуття 24 гривні. І ось такі можна придбати за 19 гривень. А ось такі також чорні можна придбати ще дешевше по 8 гривень. Так, ось такі сумки в молочному кольорі з довгою ручкою на застібку. Чудові такі гаманці, можна навіть сказати дитяча сумка,
теж йде з ланцюжком. Ланцюжок і кнопка магнітна. Парасолі, тут дуже великий вибір і чоловічих, і жіночих, маленьких, які можуть поміститися навіть у невеличку сумочку. 149 чоловічі і 99 жіночі. Палички гігієнічні, косметичні, 300 штук, 27 гривень. Ось такий набір 200 штук, 22 гривні. І 100 штук, 11 гривень. Косметичні диски. Свіжанка, 100 штук. 140 штук. В Аврорі з'явилось дуже багато шкарпеток дитячих, вже такі тепленькі. 29 гривень, будь-яка пара. Дуже цікаві, приємні на дотик. Ось такі також дитячі шкарпетки з кійцями. Дуже теплі шкарпетки на зиму вже також діткам. Дивіться, які вони теж такі, видно, що тепленькі. Я взяв в руку, дуже приємний на дотик матеріал. Форма на 24 сантиметри для випікання з антипригарним покриттям. Зараз 149 гривень. Так, навіть є трішки більше. Ось така на 28 сантиметрів. Також 149 гривень. І навіть мацюпонька є на 18 сантиметрів. 149 гривень. Дуже цікавий такий кошик-органайзер. Дивіться, який чіпляється за кран. Там, де ви миєте посуд і складаєте всі ганчірки свої, губки. 22 гривні. Органайзер для дрібничок, можна використовувати і для косметики, можна використовувати і для канцелярії. Великий ось такий бокс з ручками, з кришкою на 8 літрів. І ось такий трішки менший, також з кришкою, з ручками на 5 літрів. Термочашки з кришкою. З отвором для пиття, з ручкою, залізна, 88 гривень зараз. А ось ці трішки дешевші, 77. Я хочу сказати, що в Аврорі дуже великий вибір термокружок, можна вибрати будь-яку. Зручні органайзери, навіть в холодильник можна використовувати, або зробити ось так, як на малюнку зроблено, у шуфлядці для косметики. 39 гривень. Поки що нас погода тішить теплими днями, можна ще робити морозиво. Форми для морозива 59 гривень. Або ось такі, які всі знають, також формочки для морозива 88 гривень. Набір форм для желе 19 гривень. Ось такі мірні ложки 19 гривень. Ложки пластикові для дітей. А я хочу сказати, що в Аврорі надзвичайно низька ціна на таці. Мірний стаканчик 9 гривень. Ось такий великий термос на 750 мл. Зараз в акції. Тож плати карткою MasterCard та знімай готівку, якщо
потрібно. Комісія згідно з тарифами твого банку. Я ходив і все ж таки хочу її відкрити. Дуже такі хороші теплі спогади про цю пружинку. В дитинстві усіх у нас була, як ми дуже її хотіли. 44 гривні зараз бери, не хочу, діти навіть не знають, що це таке. А ми дуже раділи такій штуці. Друзі, я повертаюся в своє дитинство. Такі теж у нас були тетріси, хто пам'ятає. Тільки форма була інакша. Ось такі вони були довгі, прямокутні. А зараз діти навіть в таке не бавляться, тому що зараз є телефони. Ну і, звичайно, не забудьте про акцію на чорні серветки, які дуже мені подобаються. Я буду закінчувати. Повітряна тривога. Я бажаю економних покупок та мирного неба вам усім. До зустрічі!